Кирянко йде на вибори шляхом самовисування по 87-му одномандатному виборчому окрузі із центром у місті Надвірна. На прес-конференції для місцевих ЗМІ вже позапартійний кандидат народні депутати поділився аспектами своєї передвиборчої програми та завданнями, які він має намір вирішувати у майбутньому парламенті. Минулого тижня ЦВК зареєструвала вже позапартійного Юрія Дерев'янка кандидатом у народні депутати. Шляхом самовисунення він балотуватиметься по 87-му одномандатному виборчому окрузі Івано-Франківщини. Пан Дерев'янко озвучив журналістам кілька ймовірних причин, через які його не включили до списку об'єднаної опозиції. Перша причина – це, мабуть, моя незручність чи невигідність для обласного осередку політичної партії «Фронт змін». Я є самодостатній, я є незалежний від думки керівника обласної організації. Другою причиною, я вважаю, може бути та моя така відкрита позиція і той мій такий відкритий крок проти дій, методів, які насправді повністю протирічать тим задекларованим гаслам, які ми мали під час трьохрічного перебування в політичній партії «Фронт змін» і, власне, з тим, чим іде об'єднана опозиція сьогодні на вибори. Я маю на увазі формування мажоритарних округів. Попри припинення членства у «Фронті змін», говорить Юрій Дерев'янко, він був, є і залишається опозиційним політиком. Головне, додає, це довіра людей. На мою думку, надзвичайно життєво важливо, щоб кожен мажоритарний округ вигравали опозиційні депутати, кандидати, які будуть опозиційними. Я усвідомлюю свою відповідальність перед тими моїми земляками, перед 53 тисячами 456 земляками, які виявили мені свою довіру. Я це розумію і відчуваю цю відповідальність на собі. Тому я йду на вибори шляхом самовисування. Самовисуванець стверджує, його передвиборча програма практично на 99% співпадає з програмою об'єднаної опозиції. Каже, у парламенті докладе максимум зусиль, аби вирішувати всі проблеми прикарпатської громади. Я за більше як 3 роки мав можливість познайомитись з життям практично всіх населених пунктів, всіх сіл, селищ і міст, які сьогодні входять в наш виборчий округ. І я дуже добре розумію, що є спільні проблеми, такі як дороги. А є проблеми, які стосуються окремих сіл. Це будівництво шкіл, це будівництво дитячих садочків, це будівництво лікарських закладів, це спорудження дитячих майданчиків, це підтримка цієї інфраструктури в належному стані. Тому я думаю, що так, як це робив до цього часу, а можливо, неможливо, я переконаний, ще з більшими зусиллями, з більшими можливостями, ми будемо разом з громадами саме ці питання і вирішувати.